Всім привіт! Сьогодні буде огляд каталогу номер 9. І да, та-дам, я отримала каталог. І сьогодні хочу зробити обзор каталогу на українському язикі. Поэтому, дорогі мої підписчики із інших стран, я извиняюсь і сьогодні буду вести свій ролик на українському. Ну, если вы не будете дальше меня смотреть, то жду вас в своих следующих видео, которые также буду продолжать на русском языке. Но сегодня хочу поговорить именно про наш каталог, про наши цены в Украине. И очень хочу сделать этот ролик для своих людей на украинском языке. Тож, друзі, давайте продовжимо. И сьогодні полистаємо цей каталог. Бо в мене дуже давно не було каталогу на руках, бо зараз, хто не знає, я знаходжуся у США тимчасово, і я сюди замовляю продукцію із України, бо в США офіційно немає Oriflame, тож мені дуже довго йдуть мої посилки, але все ж таки я їх потрохи отримую, не все можна відсилати, тобто, наприклад, парфуми, там wellness, я не можу замовити, та є інші там ще продукти, які не можу, але все ж таки більшу частину можна пересилати, і так я іноді замовляю і пересилаю сюди. До речі, в мене дуже велике замовлення прийшло, тож обов'язково дивіться мої наступні ролики. І якщо ви досі ще не підписані на мене, то підписуйтесь і дивіться мої огляди каталогів, мої замовлення та інші відео, які в мене є на каналі. Це і різні мандрівки, і моє життя взагалі, як я живу зараз у іншій країні, ну і таке інше. Добре, поїхали. І так. На головній сторінці в нас ось такі нові парфуми. Я просто потерла ці сторінки і можу сказати, що мені дуже сподобався ось цей аромат Greater. І я, якщо була б вдома, то, звісно, б його собі замовила. Тим паче, що ціна всього 500 гривень. Тож, вважаю, це дуже гарна ціна для такого парфуму. Дуже мені сподобався. Квітковий, фруктовий, я такий дуже люблю. Він легкий. Мені здається, що він повинен бути шлейфовим. І при тому він такий насичений і дуже мені сподобався. Тож, хто любить такі аромати, замовляйте собі, поки є знижка. Чоловічий аромат не так мені сподобався, але теж він дуже гарний. Далі в нас ось така нова серія тропічна, і це теж дуже крутезні продукти. Маска для волосся, гель для душу, такий літній варіант. Приємні насичені смаки, фруктові і спрей ось цей. Я вважаю, що на літо це дуже гарна серія. І теж гарна ціна. Гель для душу 85 гривень, це реально гарна ціна. Спрей 249. Далі в нас ось така серія для наших ніжок. Це спрей для ніг і, звісно, крем для ніг освіжаючий, ну і пилочка. Завжди собі ось такі літні серії замовляю для ніг, і завжди вони дуже гарно пахнуть і, в принципі, гарно працюють. Мені подобається. Особливо ось ці спреї, в мене завжди всі аромати, які були, я їх збирала. Але зараз сюди я не можу відправляти дезодоранти, і для мене це дійсно не дуже добре, бо я сумую за ними. Так, я буду не все показувати, бо я завжди, коли роблю огляди, то пролистую те, що не по великим знижкам, і те, що
особисто мені не дуже подобається. Я завжди рекомендую те, що подобається дуже мені, і також де є супер знижки. Тож сьогодні теж так пробіжимося. Зараз є ось така тональна основа Giordani і ось такий консилер. Гармонізуюча тональна основа з ефектом сяєва. Я її ще не пробувала, тому не можу нічого про неї сказати, але можу тільки сказати, що зараз є на неї гарна знижка. Oriflame зробив дуже крутезну акцію. При купівлі двох тональних основ вам буде ось ці дві основи за знижкою 50%. Тож, це дуже класна пропозиція. Хто любить цю основу, або якщо ви бажаєте спробувати, тим паче, що тут є SPF 35, і вона зволожує шкіру, це дуже такий, ну, гарний продукт на літо. Тож можете спробувати і мати на увазі, що ви можете замовити, наприклад, два якихось відтінка, потемніше і посвітліше, наприклад, ви можете їх комбінувати, і вам це буде в два рази дешевше. Далі, до речі, ось цей пензлик дуже класна річ, ось його можу 100% рекомендувати, бо наносити основу цим пензликом дуже легко і розподіляється основа дуже гарно. Далі, ось такі водички в нас містер Giordani і місіс Giordani зараз також на знижці. Я знаю, що ці аромати дуже багато людей полюбляють, тому звертайте на них увагу. Зараз вони всього-навсього по 589 гривень. До речі, напишіть мені, як вам ціни зараз в Oriflame, бо я спостерігаю за цінами і дивлюся, що ціни ростуть кожного каталогу. Тобто, як взагалі вам така тенденція? Вважаєте ви, що зараз ціни захмарні, наприклад? Чи ви вважаєте, що це нормально? Чи це дешево, наприклад? Бо, в принципі, я вважаю, що це нормально, бо ціни ростуть повсюди. І, в принципі, в Oriflame теж вони ростуть, і це нормально. Але деякі продукти, звісно, дуже швидко набрали ціну, тобто ми там ще кілька каталогів назад бачили таку якусь там суперову знижку 60%, і там цей продукт там був зовсім дешево, а зараз він по повній ціні, якщо подивитись, то це дуже велика ціна, і, звісно, це не всім подобається. Ну, напишіть свій коментар, як вам взагалі зараз ціни в Україні. Далі. Зараз ось такі крутезні капсули. Теж знижка невелика, але вона є, 1200 гривень. Ось тут написано, що це бестселер, так? Але все ж таки я вважаю, що знижка тут хоч і є, але ціна все одно, ну, скажімо так, не дешева, хоча капсули того вартують, бо вони дуже крутезні. Далі, серія Wound. Я дуже розстроїлася, бо я замовила собі ось цей крем Wound. Він йде з матуючим ефектом. Дзен ефект називається, денний крем. І він мені не прийшов. Тобто, коли моя посилка йшла в США, її затримали. І цей продукт прибрали з мого замовлення і не допустили для перевезення. Не знаю, чому так, можливо, тому що це як балончик іде, я не знаю, як там. Ну, дуже я цим фактом не задоволена, але, на жаль, так.
Але мені прийшов ось такий крем для повік. І взагалі ця серія, я спробувала її у пробниках, і вона мені дуже сподобалась. Вважаю її дуже гарною, і якщо ви ще її не пробували, то замовте хоча б пробники, якщо ви сумніваєтесь, або замовляйте зараз, ось влітку, мені здається, що вона дуже актуальна. Візьміть собі на замітку, якщо ви ще не знали, наприклад, що цей крем іде з матуючим ефектом. Тобто зараз, якщо я не помиляюсь, такої суперальтернативи в нас немає на цю тему, щоб воно було з матуючим ефектом. Є ще крем з лінійки Love Nature, але все ж таки там інша текстура, і цей крем буде мені, я вважаю, що він буде кращий. Все ж таки там інша текстура, і цей крем буде мені, я вважаю, що він буде кращий. Так, далі. Що в нас ще таке є тут цікавеньке? Дуже крутезна косметичка. Взагалі ціна на неї 469 гривень. Це і якщо ви зробили на 800 гривень замовлення з каталогу, то ви можете замовити ось таку косметичку. Взагалі не дуже це дешево, але я вважаю, що для такої косметички це дуже крута ціна. Якщо ви дійсно робите замовлення на 800 гривень, то замовляйте обов'язково таку косметичку. По-перше, вона яскрава, подивіться просто на ці кольори. По-друге, вона дуже зручна, подивіться, які тут є відділення. І в мене є схожа косметичка від Oriflame з попередніх серій літніх. Така оранжева була, ярка теж, і вона мені дуже подобається, я її користуюся, і гадаю, що таку косметичку я теж собі замовлю, бо мені вона здається дуже крутезною. Так, далі. Ось така серія проти сонця, теж звертайте на неї увагу. Навіть якщо ви зараз у місті і не їдете там кудись відпочивати, все одно такі засоби потрібні навіть у місті, коли ви йдете, не знаю, там на базар чи ще кудись під сонцем, просто користуйтесь такими засобами для того, щоб ваша шкіра не горіла і щоб вона не покривалася пігментацією з часом. До речі, тут так не дуже видно, але тут ще є капелюх, який теж продається. Це такий класний капелюх, я такий люблю. Раніше я собі завжди купувала, коли в Oriflame були такі різні шляпки. Але вони не завжди підходили мені, бо були завеликі. Тож тут написано окружність голови 55 сантиметрів. Дивіться на це і можете поміряти і зрозуміти, чи підійде вам цей розмір, чи ні. Взагалі наші креми я можу рекомендувати, бо я неодноразово відпочивала там у Туреччині, у Єгипті, в тих країнах, де дуже-дуже спекотно. Але ці крема мене виручали. Тобто, якщо я їх наносила, то я 100% знала, що я не згорю і все буде ок. І так воно і було. Навіть одного разу мій чоловік на сьомий день нашого відпочинку вирішив не намазатися цим кремом. І він згорів на сьомий день. Уявляєте? А я все ж таки користувалася, і в мене було все добре, весь відпочинок, у мене був класний загар. Ну, а чоловік потім облазив, знімав шкірку.
Так, далі. І ось цей засіб теж класний, така желешка, гелева текстура, наносити після засмаги і після загару вашого. І ви просто відчуваєте, що вам прохолодно, що вам комфортно, кайфово. Дуже класна штука. Далі. Ось така серія зараз теж на знижці. До речі, дуже непогана. Такий бюджетний варіант. Якщо ви не можете дозволити собі поки що користуватися серією Nove Age, хоча я її дуже рекомендую абсолютно всім, то все ж таки ви можете придбати ось таку серію. І вона, в принципі, непогана. І мені подобається ось такий крем. Дуже зручний тут аплікатор і дуже зручний сам крем. І текстура мені теж сподобалась. Ось, тож зараз, до речі, тут є акція. В разі придбання будь-якого крему Optimals ви можете замовити ось такий крем всього за 245 гривень. Так, поїхали далі. Ну і тут ще інші серії із цієї ж лінійки Optimals. Так, мій улюблений гель глибокого очищення. Ось цей саме номер 42613. Це мій улюблений. Він буде ось з цими блакитними такими крапинками, чи як це сказати, вкрапліннями. Він дуже крутезний, після нього не стягує шкіру, і це я дуже люблю в ньому. Аналогів цьому гелю для омивання я для себе не знайшла, вже користуюсь їм дуже багато років, і завжди говорю про нього, і рекомендую, і зараз він теж є в каталозі, тож замовляйте собі. Далі, ось серія Love Nature, теж на літо. Ось ця серія доволі непогана, особливо якщо у вас є висипання, то ви можете нею користуватися. Я користуюся іноді ось цим тоником. Та використовувала ще ось такий матучий крем Fluid. Це про який я говорила в початку, що у нас є ось такий ще. Але він для мене такий, він стягує трохи шкіру. І коли в мене дуже жирна шкіра влітку, то в принципі мені норм. Але в інші часи я не використовую його. Так, поїхали далі. Ось такий підтягуючий крем для повік є зараз, Royal Velvet. Теж дуже гарна серія, 40+, бюджетний, гарний варіант. І, в принципі, дуже гарно працює. Дуже гарні відгуки про цю серію. Тож, в принципі, можна замовляти і очікувати на результат, дійсно. Ну і далі в нас дуже багато сторінок про продукцію Nove Age. Nove Age зараз нам замінили на новою серією. Я замовила собі пробники поки що, і дуже хочу замовити собі набір, можливо, навіть два, бо те, що я почула, те, що я знаю про цю продукцію, то, звісно, це люкс-версія, це порівнювати можна з брендами високого рівня, там, не знаю, Lancome, Клінік, такі високі рівні, і навіть я можу сказати, що в мене є кілька кремів від цих фірм, і Nove Age в мене в пріоритеті. Тож дійсно це дуже гарна серія, але вона і коштує не дешево. Хоча, якщо знову ж таки порівнювати з там з брендами інших марок, то Nove Age буде дешевше. Ось. І тут у нас пропонують нам і креми для
очей навколо очей, і сироватки по знижці. Без знижки, вибачаюсь, без знижки, але просто не можу пройти мимо цієї серії, цих наборів, бо це, можна сказати так, новинки відносно, і багато хто ще не знає про них. Але я вам дуже раджу спробувати замовити хоча б пробники. І ви побачите результати вже після першого прийому. Тож спробуйте. Я думаю, що вам сподобається, і ви можете потім замовити собі такий набір. Чи може хоча б збирати по одному продукту раз в каталог і назбирати собі цей набір і потім їм користуватися, якщо це дорого для вас. Так, далі. На веч дуже багато продуктів різних. Класні сироватки, пілінги. До речі, пілінг взагалі класна штука. Є в нас цікава така річ, як концентрований крем-скульптор для шиї і декольте. Це такий в нас один крем, тож теж звертайте на нього увагу, бо часто у нас з вами ось тут такий є зморшки, в когось дуже сильно це видно. І ось цей крем буде вам покращувати стан вашої шкіри і робити вигляд набагато краще. Так, далі. Wellness Omega 3 по знижці. Не буду тут дуже довго розповідати, просто говорю, що це необхідний продукт абсолютно для кожного. В принципі, якщо ви досі ще не приймаєте його на постійній основі, то я раджу вам почитати просто, навіть не про Oriflame, а просто почитати про користь омеги-3 для нашого організму. І я гадаю, що після того, як ви почитаєте, погуглите трішки, ви зрозумієте, що це дійсно той продукт, котрий потрібно приймати на постійній основі. І, звісно, коли в нас є знижки, то можна його собі придбати. І я раджу купувати саме нашу омегу, бо у нас омега проходить 5 ступенів очистки, вона має найвищі сертифікати, тож якість цієї омеги просто на висоті. Ось. І тому я її, звісно, раджу. Я сама приймаю цю омегу вже більше 10 років. І, в принципі, якихось таких проблем там з здоров'ям в мене таких не було, і я сподіваюся, що і не буде, чого і вам бажаю. Так, далі. Що в нас ще є? Продукцію Wellness, в принципі, всю пропускаю. Тільки там, де є знижки, ось тут вітаміни для волосся та нігтів є. Теж на знижці дуже гарні вітаміни, до речі, колись я собі замовляла. Це курсом потрібно пробувати, 3 місяці. І волосся ось звідси починає рости, в мене почало з 3-го тижня вже. Ось тут вилазило нове волосся. Але скажу вам чесно, що випадати волосся менше в мене не стало. Тобто воно продовжувало випадати, але воно почало рости дуже активно. Ось так. І потім, коли вже випало там все, що могло, то волосся почало нове рости, і воно вже було дуже якісне. Так, далі. Що ще? Скраб для тіла, ось такий класний шведський спа. Салон сольовий, такий тане, просто тане на вашому тілі. Дуже добре відшелушує, мені взагалі він подобається. Має дуже приємний такий акватичний аромат, тобто ви ніби знаходитесь дійсно на березі моря. Так? І він з маслами, тож він зволожує вашу шкіру і
наповнюю її маслами. Далі, сирі, ось ці Love Nature гелі для душа, шампуні, ну все, що тут є. Я особисто дуже люблю наші гелі для душу. Вони дуже гарні по якості і аромати просто суперові. Мій улюблений аромат ось цей кокос і диня. До речі, це великий об'єм і він іде з дозатором. На літо це неперевершений аромат і я, звісно, його рекомендую, бо цей аромат я можу брати не один раз, повторювати постійно. І навіть сюди у США я замовила собі гель для душу, хоча я могла піти купити його в магазині, любий там якийсь. Але все ж таки я замовила ось цей, але невеликий, а маленький об'єм. І в моєму замовленні ви потім побачите його. Так, далі. Класні ось такі знижки на шампуні-кондиціонери. Будь-які два по 119 гривень. Так, серія ось така дитячих шампунів теж класні, нові є. Хоча ось цей з яблучком дуже-дуже смачний. Ось такий набір із 4 продуктів. Тут йде крем для рук, крем для ніг, мило і масочка для волосся за 199 гривень. Кремушки різні для наших ніжок. На літо дуже актуальна річ. Легендарна серія Milk and Honey. Є тут знижки зараз на маску, з шампунь і кондиціонер. Далі. І крем для рук і тіла, до речі, теж на знижці. Багато хто його полюбляє, тож майте це на увазі. 179 гривень за 250 мл. Нова серія Duology. Я собі замовила цю серію. Вона мені прийшла, тож буду тестувати. Мені дуже цікаво, як вона буде працювати і який буде ефект. До речі, ось такі класні зараз є щіточки для волосся. Теж собі замовила парочку, потім покажу, які. Дуже люблю ось ці гелі, беру завжди різні аромати собі, всі подобаються. І класно, що зараз стали випускати ось в такому форматі, тобто можна взяти дешевше, перелити в таку баночку і буде вам щастя. Моя улюблена паста ось ця з травами, вона йде без фтору, тож теж звертайте на це увагу. Мені вона дуже подобається, як і наші щітки. Парфуми – це окрема така стаття для мене, бо я дуже полюбляю наші парфуми. І зараз я дуже жалкую, що не можу їми користуватися, бо не можу їх замовляти. Тобто в мене там зовсім то, що я з собою привезла, зовсім трішки і все, більше нічого немає. Але я знаю, як пахне більша частина наших парфумів, тож зараз хочу вам трішки поділитися своїми думками. І так, почнемо з цього аромату, який мені дуже подобається. Ось такий аромат у формі сумочки Клатчу. Зараз він йде 1089 гривень. Він шлейфовий, він такий насичений, пудровий. І ось такий, знаєте, я не можу назвати його легким, але все ж таки він, коли ти його наносиш, то ти відчуваєш себе ось такою ось жінкою, яка йде, і за нею ось такий вітерець легкого шлейфу, дуже приємного, тягнеться.
І мені дуже він подобається. Тут є малина. Для тих, хто полюбляє цей інгредієнт, то майте це на увазі, що вона тут є. Бо там, де є малина, завжди такий дуже цікавий шлейф іде. І тут максимальна концентрація аромату, тож це дуже гарна стійкість. Ну що можна сказати, просто ось такий аромат, навіть якщо ви поставите собі десь на полочці, то він буде виглядати просто шикарно. І він 100% стоїть ось цих грошей, бо він непростий, тобто він не якийсь там просто фруктики, да, там компотик, він такий шикарний аромат. Далі, Divine. Divine – легендарний аромат, дуже з давних давен нас уже, давнього часу. Ви можете теж взяти його для себе, він квітково-фруктовий, легкий. Теж шлейфовий, але чомусь для мене він більш на зиму, не знаю чому. Я його полюбляю більше взимку, ніж влітку, хоча аромат дуже приємний. І тут є мініатюрка, якщо ви не знаєте, чи підійде вам, чи ні, ви можете замовити собі мініатюрку і покористуватися їм якийсь час. Далі. Дуже цікавий аромат, і зараз йде подарунок при купівлі цього аромату Possess Absolute. Це такий насичений, солодкий, фруктовий аромат. Дійсно нагадує такий насичений компот варення, але не легкий. Тобто він дуже насичений. І шлейфовий, і дуже добре тримається. Такий дуже цікавий аромат. І як на мене, може навіть він буде комусь заважкий, тому що, наприклад, коли я його тестувала на сторінці, то мені він казався легким. Але коли я замовила пробник для себе і протестувала його, то все ж таки він не такий легкий, як здається. Тобто, так, він дуже солодкий, вкусненький такий, смачненький, але тут взагалі Possess – це така серія дуже сильна, дуже. Тож і цей аромат теж назвати легким я не можу, але він дуже смачний. І на літо він теж підійде. Ось. І при купівлі цього аромату туш 5 в одному, легендарна туш наша 5 в одному. Ось вона з крутезною щіточкою, вона буде у подарунок, тож звертайте на це увагу і замовляйте, поки є така класна акція. Далі, ось такий Clutch Organizer нам запропонувала компанія. Ну, чесно скажу, мені якось ніяк особо, окрім кольору, сама сумочка, не знаю, таке. Може, якщо б вона була гривень 500, я би ще подумала. А за 1080 гривень, ні. Не знаю, як вам, напишіть, як вам цей аксесуар, хтось може брав собі. Бо мені не дуже зайшов. Далі, Volare у нас теж 549 гривень. Парфумована вода Giordani Good as Gold. Це відносно новинка і це такий цікавий аромат теж. Я його тільки на сторінці нюхала. На сторінці мені сподобався цей аромат. Цікавий. Я б його могла зрівняти з ароматом Giordani Gold Essenza. Вони різні, але щось таке. Там багато. І тут
теж дорого багато, а я про це. І тут теж щось таке, тобто дорого багато. Ось такі аромати і, в принципі, ну, такі вони прям для жінки, яка така розкішна, прям йде, і всі на неї звертають увагу. Ну, тобто цьому аромату потрібно, як сказати, я скажу це, соответствувати, як це сказати українською. Не можна одягнути, наприклад, там якісь, не знаю, там шльопки задрипані і, не знаю, там вийти просто так там з дому і взяти цей аромат. Ні, потрібно йому прям соответствувати, одягти щось на себе таке прям і бути такою жінкою-жінкою, і тоді цей аромат буде в тему. Так, далі. Еклат звичайний, у нас теж на знижці, 799 гривень. Ну, теж це парфуми, які в нас дуже давно. Я гадаю, що багато хто знайом з ним, тож не буду на ньому довго зупинятися. Далі туалетна вода Essident, 629 гривень. Так, далі. Ось такі сумочки. Це з якоїсь колекції, мабуть, рекрутингової, яка була раніше у інших країнах. Але я так розумію, що багато з цих сумок немає в наявності, але колекція непогана. Далі, ось такі рум'яна. Ну, дуже люблю їх, завжди собі купую різні відтінки і всім рекомендую. Їх вистачає на 2-3 роки, я користуюся їм кожен день. І, ну, не можу нічого поганого сказати, тільки можу рекомендувати. Так, далі, сатинова губна помада Giordani теж у нас на знижці, 269 гривень. Так, серія On Color на знижці теж. Взагалі, серія On Color, я не часто на неї зупиняюсь, бо, в принципі, сама я не багато якими продуктами користуюсь цієї серії. Не знаю чому, бо я більше вважаю, що це більш така молодіжна серія, коли тобі 15-18 років. Ось. Ну, хоча якісь продукти все одно я замовляю. Так, далі поїхали. Різні пензлики ось такі. Теж на знижці. Хайлайтери. Ось цього вистачає, ну, дуже надовго. Просто дуже надовго. У мене такий є, і він, ну, знаєте, я з ним вже скільки користуюсь, він як новий, я його тільки замовила. Мої улюблені, просто улюблені тіні для повік, і зараз вони теж на мені. Дуже їх люблю. До речі, я користуюсь, ну, зараз на мені шампанське, відтінок шампанське, але я ще люблю і нюд, і кришталь. У мене майже всі відтінки є цих тіней олівців. Вони дуже класні, вони, не знаю, як вам зараз видно чи ні, вони шимерні, тобто з блискітками. Вони не розмазуються, нічого такого немає, дуже гарно тримаються. Ну і взагалі це гарний продукт, тож теж його можу рекомендувати. До речі, ось ця туш, стійка туш з
Вона водостійка, теж можу її рекомендувати, бо якщо ви зараз будете десь там плавати у басейні, чи може все ж таки ви будете на морі, то цю туш можна наносити і не боятися, що вона там десь потече, бо вона тримається і хоч ниряйте, хоч що робіть. Я на собі перевіряла, водостійка, все класно, але потім її потрібно змивати тільки засобом для водостійкої косметики. В нас такий є також, тож майте це на увазі. Далі, по знижці зараз ось такі бальзами для губ. Класні бальзами, і вони ще роблять об'єм губам. Якщо ви любите цей ефект, то можете спробувати. Знову ж таки, тіні підводка, ось такі два в одному. Ці я не пробувала, тому нічого не можу про них сказати, але я вважаю, що тут, в принципі, такі ж самі тіні, як і звичайні олівець, тільки вони ще додали тут для підводки звичайний олівець. Ось, я б собі хотіла би таки замовити, спробувати якийсь відтінок. Далі туш за знижкою. Я більше люблю силіконові щіточки, але тут у нас ось такі пухнастики представлені. Хто любить пухнасті щіточки, то це для вас. Дуже гарна ціна на ось цю помаду 5 в 1. З ефектом об'єму, класні відтінки, і ось цей буде ефект ось таких губок. Далі, що ще у нас тут є? Тональна основа The Wand по 215 гривень. Ось така. Гарна ціна, в принципі, гарна основа. Aqua Boost SPF 20 тут є. І, до речі, гарна пудра ще по знижці, 299 гривень. Лаки для нігтів, манікюрний ось такий набір, не знаю, чи є зараз він в наявності, можна його замовити чи ні. Пробувається він чи ні, бо це новинка. Але, в принципі, я собі завжди замовляю набори такі, коли є цікаві якісь, і там дуже хороші ножиці, і сам набір взагалі завжди дуже хороший. Тут ще є пінцет, теж звертайте на це увагу. Так, ну і ще ось така водичка туалетна Joyce. Якщо ви щось замовляєте з каталогу, то можете її придбати всього-навсього за 255 гривень. Але це таке дуже легка водичка. Я теж вважаю, що це більш такий аромат для дівчаток. Тобто, якщо у вас є донька, якої там 12-18 років, ви можете запропонувати їй ось такий аромат. Бо все ж таки для жінки вже більш такої... Ну, скажімо так, 20+, я вже вважаю, що це такий дуже легкий аромат, бо він не дуже стійкий, хоча дуже приємний. Так, що ще у нас? Ну, закінчується каталог, але тут у нас дуже класна пропозиція. Це ось такий нічний крем. До речі, ця серія у нас випускалася колись давно. Diamond Cellular. І колись давно... Я не знаю, коли це було. Коли я, мабуть, ще починала свій шлях в Oriflame, дуже давно, років 10 тому назад, була така серія, і її всі дуже любили, і хвалили, і замовляли, і це вважався дуже крутий продукт. Мабуть, такий, як зараз Novage, тоді ось цей крем, ну, взагалі ця серія Diamond, вважалась дуже гарною, тому... Якщо ви колись давно робили замовлення в Oriflame і користувалися цією серією, зверніть увагу, що зараз вона знову з'явилася, її дуже давно не було, і зараз вона з'явилася у нас, і є в нас
ось цей нічний крем зараз на знижці. Інші кремушки теж можна замовити, але вони зараз йдуть по повній ціні. Так, ну і що ще? Остання сторінка. Тут у нас є пилочка для нігтів, міні-крем для рук і що це у нас? Зміцнювальне покриття для нігтів The One. Ось такий каталог, який йде вже зараз. І саме час робити замовлення по ньому, бо є знижки, є цікаві пропозиції. І, до речі, якщо ви новичок і бажаєте зробити замовлення, то ви зараз можете отримати подарунок-сюрприз, якщо зробите замовлення від 1000 гривень. Тож, якщо щось вам подобається і ви бажаєте щось замовити, то пишіть мені у директ в Instagram на мою сторінку, і я вам допоможу оформити замовлення, підібрати якийсь товар і розповісти, які є додаткові акції, бо їх зараз багато різних, і які ще додаткові подарунки ви можете отримати. Ось, ну і звісно, завжди в мене є посилання на каталог, і де ви можете зробити замовлення самостійно, якщо ви не бажаєте звертатись до когось, і ну, ви полюбляєте все робити самі, наприклад, я так робила раніше. Я взагалі не дуже любила звертатися до якихось консультантів, до речі, і зараз майже нічого не змінилося. Я люблю почитати сама всю інформацію, подивитись, все погуглити і тільки потім сама зробити замовлення, зареєструватись там, де мені потрібно, і все. Якщо ви така людина, то я вас розумію, і ви можете це зробити самостійно, тож буде посилання внизу під цим відео. Ви можете зайти на сайт, подивитись, почитати, є і відгуки, є і про продукт, подивитись каталог, додати все в корзину, зробити самостійно замовлення, самостійно оплатити. Але якщо вам буде потрібна якась допомога, знайте, що ви завжди можете звернутися до мене, пишіть мені в Інстаграму директ, і я вам завжди допоможу. Все, дівчата, було дуже приємно вам сьогодні трішечки показати каталог. Я давно не виходила в такому форматі, а тим більше це моє перше відео українською. І мені здається, я з цим впоралася. І наступні мої огляди каталогів ще також будуть для вас українською, але все ж таки свій канал я веду російською, бо багато хто мене дивиться із інших країн. До речі, російськомовні люди не тільки в Росії. Я нагадую вам про це, що це і Молдова, і Казахстан, і Білорусь, і багато, там, не знаю, Латвія, і багато інших всяких країн, де розмовляють російською, тож я знаю, що на мене є люди підписані, вони мені часто пишуть у коментарях, звідки вони, і залишають свої коментарі та відгуки, тож свій канал я все ж таки буду вести російською, але ось такі огляди каталогів, які я вважаю, що це тільки для нашої країни, я з задоволенням буду вести українською мовою. І сподіваюсь, вам буде це подобатись, і ви будете давати мені якусь реакцію на це. Все, дякую вам за просмотр, за увагу, за те, що ви зі мною. І, як завжди, я говорю, до нових відео, до нових зустрічей. Пока-пока!